Спецтехніку стягують на Одещину і готуються до можливої евакуації населення. Про це заявив голова Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Михайло Болоцьких. За його словами, через загрозу підтоплень до Ізмаїльського, Кілійського та Аранійського районів уже підганяють майже 1500 рятувальників, півсотні одиниць техніки та 3 гелікоптери. Загалом же урядовці заспокоюють, велика вода Україні не загрожує. Щоправда, за 2 тижні Дунай може серйозно розлитися. За прогнозами фахівців, рівень води там підійметься до 2 метрів. Глобально большой воды не будет, но необходимо готовиться к локальной проблематике и работать на упреждение. По бассейну реки Днепр основное количество воды, которая пришла из России и из Белоруссии, мы уже пропустили, и ситуация абсолютно стабильная. Что касается бассейна реки Дунай, здесь ситуация сложнее, и необходимо больше готовиться.